Доброго дня, шановні глядачі! З вами я, Леся Коробчук, і моя авторська програма «Розумна краса». Сьогодні поговоримо про актуальні проблеми і потреби кожного і кожної. Це про волосянисту частину шкіри голови та волосся. Знімаємо ми сьогодні чудові локації в мережі бутиків Smart Beauty в торговому центрі «Егоїст». До речі, Smart Beauty – це компанія, яка представлена сіткою офлайн-бутиків, яка працює в сфері рітейлу професійних косметичних засобів по догляду за шкірою голови, волоссям та обличчям. І компанія є ексклюзивним представником професійних брендів на території України. Кожен і кожна мріють про розкішне, сяюче і здорове волосся. Ми щоденно отримуємо безліч запитів від наших клієнтів про те, що їх не влаштовують ті чи інші проблеми з шкірою голови та станом їхнього волосся. І це не даремно, адже наше волосся і волосяний фолікул, зокрема, піддається впливу різних чинників. Це і стреси, і різний дисбаланс в організмі. Також харчування, режим дня, режим сну, абсолютно все має вплив. І перше, що сигналізує нам про зміни негативні в організмі, це саме є волосся. Хочу відкрити вам секрет, що наше волосся змінюється по структурі, а також починає активно випадати уже через 3 місяці після значних змін в організмі або після якоїсь негативної події в житті людини. Для того, щоб волосся було здоровим і сяючим, і не реагувало на різні тригери, потрібно вести здоровий і правильний спосіб життя. І вкрай важливо, це гігієна волосянистої частини шкіри голови, домашній догляд. І сьогодні ми розберемо догляд однієї з наших клієнток, подивимося її стан шкіри голови під трихоскопом. Цей апарат дасть можливість нам в 200-кратному збільшенні побачити досліджувану площу шкіри голови і проаналізувати наявні проблеми, а також розберемо її догляд і дамо рекомендації стосовно його покращення. Хочу підкреслити, що компанія Smart Beauty не стоїть на місці, і ми відкрили для лучан зручну локацію в торговому центрі «Егоїст», де ви можете не лише придбати професійну косметику по догляду за шкірою голови, волоссям та обличчям, отримати професійну консультацію. Відтепер у нас є діючий салон, де ви можете комплексно створити свій образ, а також провести професійну діагностику шкіри голови на трихоскопі. Зараз я проведу комплексний огляд шкіри голови пані Людмилі, але перед цим задам їй декілька запитань. Скажіть, будь ласка, пані Людмило, як часто ви миєте шкіру голови? Раз на тиждень. Раз на тиждень. Добре. Як ви вважаєте, який тип шкіри голови у вас? Візуально волосся, таке більш, я би сказала, пересушене по довжині, тому що волосина, якщо вона вже вийшла над рівнем шкіри голови, це вже є ороговіла частина, і стан її залежить виключно від того, як ми за нею доглядаємо, і від тих незмивних засобів, які ми наносимо, а також від засобів, які ми закриваємо волоссям і наповнюємо волосину. Це можуть бути різноманітні маски, бальзами та незмивний догляд. Огляд ми почнемо по центру шкіри голови і поступово перейдемо до нижніх ділянок. Фіксуємо. Що вам хочу сказати? Що спостерігається злегка почервоніння шкіри голови. Це свідчить про те, що є чутливість, а також видно, що шкіра голови погано злущується, тому що на фото видно, що є у нас надлишок ороговілих частинок шкіри, а також є недоочищена ділянка навколо волосяних фолікулів. Сам стрижень волосся досить міцний, хороший. Так, видно, що
нам не видно пустуючих волосяних фолікулів, але це ми можемо побачити, коли ми глибоко очистимо дану ділянку шкіри голови. Також ми бачимо, що є наліпання себуму по стрижню волосинки. Це може призводити також до того, що буде волосинка відчуватись обтяженою, можливо, відчувати сухість. Також це явище може призвести в подальшому до випадіння волосся або до поганого його росту. От видно, що все ж таки є надмірна сухість шкіри голови і є, знову ж таки, наліпання себуму у волосяних фолікулах. Якщо правильно очищати шкіру голови, цього ми не будемо візуалізувати. Світова практика рекомендує, що шкіру голови потрібно очищати раз на 2 дні. Це є нормально, оскільки ви можете візуально не спостерігати, що у вас прикоренева частина волосся брудниця, але це є не тим свідченням, що шкіра голови не потребує очищення. Збирається пил, бруд, а також себум. Тим паче, що себум може бути як рідкий, коли він дуже легенько розподіляється по волосині і ми бачимо цю жир. А він в других випадках може бути таким густим, в'язким і, наприклад, у вашій ситуації забивати гирло волосяного фолікулу і тим самим давати ці запальні явища. Але візуально ви не будете спостерігати те, що у вас є надмірна жирність і недоочищення шкіри голови. Я вам рекомендую спробувати очищати шкіру голови частіше. Також потрібно підібрати правильно до вашого типу шкіри голови шампунь, тому що зазвичай підбирають шампунь уже по самій структурі волосини. Це є вкрай неправильно. Потрібно підбирати по типу шкіри голови, який є генетично у нас закладений. На нього повпливати ми ніяк не можемо, на генетику. І, до речі, я дуже часто чую і від вас почула те, що коли ви частіше починаєте робити процедуру гігієни шкіри голови, у вас є відчуття, що брудниця. Це є свідченням того, що ви знімаєте ороговілі шари і природно себуму, як секреції, видільні функції нашого організму, краще виводити токсини, шлаки і цей самий піт. І себум назовні, і ви бачите явну картину, що треба очищати. Тому не частіше миття, не косметичні засоби ніякому чині не можуть повпливати і сприяти тому, що сальні залози починають продукувати себум частіше і швидше. Це можуть впливати лише дисбаланс гормонів в організмі або якісь наявні хронічні захворювання організму. Хочу наголосити на основних помилках, яких допускаються наші клієнти. Перше – це неправильно підібраний в догляд шампунь. Зазвичай клієнти підбирають шампунь по стану їхнього волосся, але не зважають на їхній природній тип шкіри голови. Якщо у вас жирна тип шкіри голови, вам потрібно обов'язково підбирати в догляд шампунь, який буде себо регулюючим та глибоко очищаючим. Якщо у вас нормальний стан шкіри голови, звичайно, ви можете обрати шампунь, який буде відновлювати пошкоджене волосся, мати ефект зволоження, а також додаткового об'єму. Наступне. Зазвичай клієнти не акцентують, що наносять після того, як очистили шкіру голови і волосся шампунем.
Хтось застосовує кондиціонер, хтось застосовує маску, я кондиціонер. Хочу пояснити всім різницю між цими двома засобами. Маска наповнює і реконструює стержень волосини, а кондиціонер закриває лусочки. Тобто, якщо ви застосовуєте маску у своєму догляді, її обов'язково закрити кондиціонером. І, звичайно, якщо маска має час витримки на волосині 5, 10, 15 хвилин, звичайно, потрібно дотримуватись цієї рекомендації виробника для того, щоб ефект дійсно був помітний. Якщо кондиціонер потрібно застосовувати хвилину-три, звичайно, приділіть цей час для себе і ваша волосина буде дійсно захищена, наповнена і закрита. На нашу волосину і на шкіру голови на протязі дня чинить тиск безліч різноманітних негативних чинників. Не нехтуйте незвивними засобами, обов'язково застосовуйте флюїди, спреї, термозахисти у своїй рутині. Якщо у вас є наявна проблема зі шкірою голови, це може бути лупа, лущення, себорейний дерматит, псоріаз, а також проблема випадіння, то на допомогу вам прийдуть комплексні спеціалізовані засоби для домашнього догляду. Однозначно це профільний шампунь, очисник, також маска, кондиціонер і обов'язково незмінні різноманітні прицільні ампули, які ви повинні наносити на щодень на шкіру голови. Вирішити проблему, таку як випадіння, лише одним засобом, шампунем чи маскою неможливо, тому обов'язково зверніть увагу, що має ваш бути догляд виключно комплексним. В асортименті мережі Smart Beauty є безліч прицільних засобів, таких як різноманітних ампул, які ефективність яких клінічно підтверджена, і вони допоможуть вирішити саме вашу конкретну проблему зі шкірою голови та волосся. І не дарма я стою біля вітрини з аксесуарами для волосся. Адже процес розчісування є вкрай важливим і ми повинні ретельно підходити до вибору аксесуарів. Моя рекомендація для розчісування на щодень має бути зручна розчіска з такими досить гнучкими еластичними зубцями. Дуже полюбляю розчіски від бренду Джанек. Це запатентована розчіска, яка має форму соті вулику і при розчісуванні, а також при сушці феном, волосся не зазнає додаткового нагрівання, адже гаряче повітря фену, воно легенько проникає через ці зубці. Маємо таку розчіску у вигляді гребінця. Не рекомендую її застосовувати у розплутуванні і розчісуванні вашого волосся. Цей аксесуар виключно для створення зачісу. Також тримаю ще в руках розчіску від бренду Манта. Дуже полюбляю цей бренд, адже це спеціально створена розчіска американським стилістом Перекорем для розчісування вкрай чутливої шкіри голови і волосся тонкого. Вона буде досить гнучка і дана розчіска буде повторювати вигини анатомічні шкіри голови, цим самим не травмувати і не створювати додаткового натиску. Також даними розчісками можете робити собі ще масаж шкіри голови, цим самим стимулювати приплив крові, лімфи до волосяних фолікулів. Це також буде благотворно впливати на подальший ріст вашого волосся. Сьогодення нам диктує різні тренди. І зараз серед молоді, серед дівчат, жінок є тренд на різноманітні заколки для волосся. Але пам'ятайте, що вони мають бути професійними, вони мають бути брендовими, тому що лише професійна заколка буде гарно вам тримати волосся і не створювати додатковий натяг на пасма волосся і цим самим не буде його пошкоджувати. А ви знали, що рушник теж має дуже велике значення на стан вашого волосся? Не рекомендую застосовувати великі банні рушники, адже вони намокають від волосини, стають дуже важкими, тим самим створюють додатковий натяг на вологе волосся, яке є вкрай дуже чутливим до різних чинників, може розтягуватися, рватися і пошкоджуватись по довжині. Обов'язково
Після миття голови застосовуйте тюрбани. Вони є дуже легенькі, невагомі, двосторонні. Одна шовкова сторона, друга махрова, які будуть гарно вам забирати додаткову вологу. Сьогодні ми поговорили про проблеми з догляду за шкірою голови та волоссям. Нам вкрай важливий ваш фідбек. Обов'язково пишіть нам свої коментарі і побажання та запитання для нових ефірів. Я нагадаю, сьогодні працювала для вас я, Леся Коробчук, я є співзасновниця компанії Smart Beauty, яка представлена на ринку України сіткою офлайн-бутиків, а також ми є прямими імпортерами на території України професійних брендів родом з Південної Кореї. Якщо у вас є запитання стосовно вашого домашнього догляду, можливо, у вас є наявні проблеми зі станом шкіри голови, волосся, а також обличчя, ви, звичайно, можете звернутися до нас в наші офлайн-бутики або писати нам у директ на наші офіційні сторінки. До нових зустрічей!